А от видання Washington Post пише, що Кремль зможе фінансувати війну ще декілька років попри перегрів економіки. Журналісти зазначили, що значні військові витрати, зокрема високі виплати військовим окупантам, сприяли економічному зростанню, а також високим зарплатам та інфляції. Компанії штучно підвищували зарплати, щоб конкурувати із загарбницьким військом і влаштовувати на роботу до себе. І з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик. Вітаємо, Олексію. Вітаю вас. Отож, те, що пише Інститут вивчення війни, що, мовляв, Путін буде змушений змінювати методи ведення війни. Наскільки це виглядає зараз таким, що може відбутися найближчим часом? Ну, змінить тактику ведення бойових дій, яким чином змінить? Буде використовувати менше людей, буде використовувати менше техніки чи менше ракет. Тобто, ви знаєте, така фраза, вона змінить, ну, добра фраза. Обґрунтування під цією фразою я, чесно, відверто кажучи, не побачив. Є певні можливості прорахувати. Можливості, пробачте, тавтологію військово-промислового комплексу Російської Федерації, тобто проаналізувати, які в них виробництва діють. Це не є ж закрита інформація, яку неможливо докопатися. Які працюють на оборону, скільки вони чого витравляють, наскільки вони зможуть це збільшити і за рахунок чого. Тобто провести таку, ну, скажімо, це навіть не потягне на дипломну, може, на курсову роботу, не кажучи вже на кандидатську. І тоді, коли та робота, а в Інституті дослідження війни в американському працює люди, в тому числі військові колишні, там багато фахівців, і от треба сісти, не статтю написати. Ну, я не хочу нікого ображати, але слухати. Ну, так це вже, от ці висновки, може щось там зробити. На чому ви базуєтесь? Давайте аналітику. Є стільки заводи, такі-то можливості, то-то. Можливо зробити таким чином, і тоді можна спрогнозувати. Що, знаєте, коли прогнозують, ну, наприклад, зростання чи зменшення аналітики, економісти якоїсь країни, ну, наприклад, там валового внутрішнього продукту, то це ж треба проаналізувати дуже великий масив інформації. Те, що стосується військово-промислового комплексу, це менше масив інформації, ніж взагалі військове ВВП країни. Ну, давайте проаналізуйте, що є, скільки можливо, як, скільки виготовляється зараз, скільки буде виготовлятися потім. Якщо врахувати допомогу Ізраїлю, слухайте, Ірану, пробач, Господи, врахувати допомогу Північної Кореї, що в них є. І тоді це, ну, ладно, хай це буде дипломна робота. І тоді у вас буде аналітична стаття, де ви, не припускаючи щось, не фраза, яка нічого не варта, може змінити. В який бік змінити? Яким чином змінити? Знаєте, ну, я розумію, що працювати, знаєте, фахово працювати бажання не дуже багато у багатьох людей, а красиво щось сказати дуже багато. Тому я не хочу ображати цей інститут, але це стаття і фраза не про що. Ні на чому не обґрунтовується. Зрозуміло. Тим більше минулого тижня були рівно протилежні заяви, якраз причому від там колишніх очільників, там командувачів НАТО, в тому числі, які якраз навпаки вважають, що російська армія стає тільки сильнішою, ну, тому що вона тренується і певні покращення все-таки вона робить. Але ви згадали про корейців, так, в російському, північнокорейців у російському війську. Давайте про це, бо про це зараз багато говорять і докладно аналізують. Трошки інформації. Напередодні Володимир Зеленський заявив, що Москва хоче продовжувати війну, і північнокорейські військові можуть з'явитись на полі бою вже найближчими днями. У зв'язку з цим він закликав партнерів більше тиснути на Росію та підтримувати Україну. Кожна така доба війни доводить лише те, що в Москві налаштовані на продовження агресії. Більше нічого вони там не хочуть. І саме тому вони намагаються збільшити їхнє оборонне виробництво. І саме за рахунок обходу санкцій. Саме тому беруть у спільники все більше Північну Корею. І вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї. Яка практична користь північнокорейців для Росії, чи це навпаки радше користь для самих північнокорейців у можливості здобути
на превеликий жаль, але військовий досвід. Ну, військовий досвід, да, да, це буде небезпека для Південної Кореї, про що вони кажуть, що якщо, навчаться КНДРівці використовувати БПЛА, які використовують росіяни, то це буде велика небезпека для Південної Кореї. Ще не менше від цього буде велика небезпека. Щодо навчатися чи не навчатися, долучити, долучити ще це замало. Треба інтегрувати ще їх. Тобто просто долучили, вони приїхали, і що далі? Вони будуть воювати як окремі підрозділи, вони будуть воювати як складова якогось російського великого підрозділу, ну, як батальйон в бригаді, чи як бригада в дивізії. Ну, яким чином вони будуть інтегровані, це не зовсім зрозуміло, але я думаю, що це не зрозуміло росіянам з північними корецями, вони будуть намагатися це виправити, спробувати, як це можна зробити для того, щоб побачити, наскільки це, наскільки, яким чином це можна зробити. Тоді, ну, зараз ці 12 тисяч, 4 батальйони бригади, це, ну, начебто, з одного боку велика кількість, з іншого боку, це 1.5% для до тої кількості, яка є на російські військові, на російсько-українській війні. Тому навряд чи це суттєво вплине. Ну, це як от сотня, да, півтори сотні там людей в роті в такому підрозділі і додали одну людину. Сильно це змінить потужність цієї роти? Ну, очевидно, навряд чи. Але набратися досвіду вони зможуть, набратися, щоб не було дружнього вогню, набратися, інтегруватися в ці бойові дії для того, щоб в подальшому, це я припускаю, я не можу це обґрунтувати, тому тут можна критикувати, додати велику кількість, про що, ну, сказав один раз Кім Чен Ын, що якщо треба, то мільйон дамо. От якщо вони дійсно зможуть воювати, ну, хоч якось на війні, то тоді можна припустити, що буде не 12 тисяч, а може навіть більше. Тоді це суттєво вплине. Тобто це ситуацію. Може бути певна проба, так? Так, так би мовити, надіслали на певну пробу. Ну, от цікаво, що Wall Street Journal пише про те, що Кім Чен Ын спершу, ну, от зараз, надіслав до Росії молодих солдат віком до 20 років, які не мають, як пише Wall Street Journal, належної військової підготовки. Ну, тобто тут дійсно справа ще і у певних тренуваннях. Цілком можливо, що це йде, ну, направив до Росії, але це ж не факт, що вони будуть одразу на нулі. Цілком можливо, що вони будуть навчатися. Тому, ну, молодих, ну, може тут є якийсь сенс, дійсно, щоб вони набрали бойового досвіду. Ну, ми розуміємо, що, ну, знаємо, точніше, що Північна Корея служить 10 років, чоловіки 5 років, жінки, тому їм ще багато служити, тому може це дійсно підготовка, в тому числі підготовка до якогось вторгнення на Південну Корею, щоб щоб почалася знову таки північ. Ви наводили цифри, якщо я не помиляюсь, да? Ми з вами спілкувалися, ви наводили цифри про загибель людей, про втрати при Корейській війні, там шалені цифри ви називали, ну, там по Вікіпедії можна подивитися, я на пам'ять, напевно, там сотні тисяч було загиблих, тому це, якщо розпочнеться там якась війна, то там теж буде серйозно. А з приводу, чи добрі вони солдати, чи не добрі, антропологічно вони менше за розміром, ніж, ну, європейці, ніж ми з вами. Ну, так вони такі, вони антропологічно, тут це непогано, не добре, це отак. А вважати, що вони ніякі солдати, це теж не можна, бо вони все ж таки, ну, хоч стріляти вміють, хоч строєм ходити вміють, там ще щось, якісь речі військові вміють робити, хоч якісь. І чому ми вважаємо, що людина Північна Корея, яка хоч щось вміє робити, він буде гірше військовослужбовця, ніж якийсь алкаш з якогось там російського міста, його чи з в'язниці його витягнули і поставили на лінію фронту. Чому цей Північний Корець буде гірше цього росіянина? Ні, ми так не вважаємо. Тим більше вони можуть бути дуже мотивовані. Треба розуміти, що Північна Корея велика кількість населення, насправді, на той маленький шматочок півострова корейського, який вони окупували, так, який вони тримають. Там біля 25 мільйонів людей, мені видається, та десь так каже Вікіпедія нам. Тобто це дуже багато людей. Там дуже часто не вистачає продовольства. Там час від часу трапляються спалахи голоду, де гине велика кількість людей. Тобто
вони це можуть бути якраз мотивовані солдати насправді. Але і поїздити відправили. Так, як вам видається, а чому вся ця історія, вся ця кампанія з північнокорейцями? От чи не бачите ви такої певної, скажімо так, може, показовості та у висвітленні цієї історії? То вони там на Красній площі, там щось там люди їх там фотографують і знімають відео, то вони ще там якісь там щодо них інші відео знімають. От яка мета цієї всієї якоїсь такої певної показовості? Ну, переконати, я думаю, переконати всіх, що дружні стосунки між Північною Кореєю і Росією, і що солдати двох країн, це вони там брати по зброї, чи ще щось. Хоча є інша інформація про те, що і там і дружні вогонь вже відкривали, і там не дуже добрі стосунки, відношення, щонайменше про відношення північних корейців до росіян ми нічого не знаємо, а от про відношення росіян, про охоплені розмови, які вони між собою спілкуються, там не дуже добре ставлення до північних корейців, скажімо, м'яко, там навпаки, воно дуже недобре. Ну, в росіян традиційно процвітає ксенофобія, насправді, і негативне ставлення до будь-яких інших народів. Ми знаємо, як вони називають вихідців із Північного Кавказу, там і інших, там, з Середньої Азії. Ну, це якраз це недолік росіян. Ми маємо правильно використати, тим більше до нас приїхали вже чи на під'їзді з Південної Кореї, які, крім всього іншого, хочуть розповідати нам, ну, тим людям, які будуть цього дотичні, як себе правильно поводити і яка ментальність північних корейців. Це начебто дрібниця, нам здається, що ми все про всіх чудово знаємо, але от є специфіка у цих людей певна. І тут є певні підходи, мають бути правильними. Тому південні корейці приїжджають нам допомогти всім розібратися. Я думаю, що це буде розмова переважно в головному управлінні розвідки для того, щоб ми могли цих людей потрошечку починати перетягувати на наш бік. Найголовніше, якби вся ця історія посприяла тому, щоб від Південної Кореї ми могли, можливо, навіть купувати озброєння, що поки що на це Південна Корея не дає згоди, але обіцяли там подумати, коли почули інформацію про участь північнокорейців. Це було би круто. Це в першу чергу, я думаю, все ж таки будуть технологічні якісь речі. Це технологічна країна. Навіть якщо це буде не літальна зброя, то ну, нічого страшного. Є засоби зв'язку, реби та багато чого. Того, що нам не вистачає. І це не зайво точно буде. Зрозуміло. І ще одна тема, коротенько, яку би я хотіла обговорити. Заява кандидата у віце-президенти США від Республіканської партії Джей Ді Венса. Він сказав, що Дональд Трамп у разі переобрання збереже Сполучені Штати в НАТО. Він також заявив, що важливо, аби Трансатлантичний альянс не був просто соціальним клієнтом. Тобто Трамп очікує, що інші учасники альянсу збільшать витрати на спільну безпеку. Насамперед йдеться про Німеччину, яка має найсильнішу економіку в Європі, додав Джей Ді Венс. Ми пригадуємо, що за час попереднього президентства Трампа він вимагав від країн Європи досягти оцих 2% від ВВП витрат на оборону. Ну, бо насправді НАТО не має якогось свого персонального озброєння, а його озброєння складається із тих озброєнь, які мають країни-члени-учасники. А тепер, вочевидь, Трамп наполягатиме на ще більшому збільшенні оцих витрат на оборону. Що скажете про все це? Ну, там є певні відсотки, ну, там по-різному оцінюється. Я розумію, що про 3% від ВВП має кожна країна сплачувати. Ну, збільшувати, ну, ви знаєте, тут, як не дивно, я би з Трампом погодився. Тому що, ну, не з Трампом, а з його висловленням. Я з ним не погоджуюся, але з його висловленням можна погодитись. Бо якщо є спільна якась організація військово-політична, і ми разом піклуємося про безпеку, то давайте однаково від наших можливостей витрачати гроші. У відсотку. Тобто, чому одна країна має витрачати 3% ВВП, чи там 2%, а інша країна 1,5%? Ви що, саме хитріші? Ну, це ж неправильно. Тому тут там всі країни, які члени альянсу, це має, ну, давайте тоді переформатуємо статут НАТО, де буде прописано, скільки має витрачати країна. Ну, інакше це виглядає дуже дивно. Чи одна країна витрачає більше, тут незалежно, це Естонія невеличка, чи це велика Сполучені Штати. Кожен має витрачати ту частку грошей на оборону, яка однакова для всіх. Ну, може там бути певні, ну,
давайте не чітко там 3%, наприклад, від 2,99 до 3,01, ну, умовно кажучи. Тобто якийсь небольший люфт там має бути. Але коли в рази відрізняється фінансування, а потім починається розмова про те, що... І витрачати, ну, я думаю, що тут треба... Тут, ну, Трамп трошечки... Ну, в стилі Трампа. Справа в тому, що деякі речі, ну, неможливо кожен місяць, кожен рік витрачати однаково. Там, однаково, наприклад, там 3%, тому що є певні фази замовлення певного озброєння. Зараз німці намагаються поміняти свої тауруси на більш новітні тауруси, і там 2 мільярди, мені здається, сума 2 мільярди євро, це ті 600 ракет мають коштувати. Тобто в цей період вони вийдуть на рівень там більше, ніж якісь там, ну, заплановані, скажімо, тому, умовно, 3%, це не 3, ну, хай буде, це зараз не принципово. Вони можуть навіть вийти, перевищити ці відсотки. В інший рік вони мають, в них, ну, зробили замовлення, що далі може бути певна пауза. Тому оці відсотки, які має витрачати кожна країна, має бути за якийсь період. Тобто, за, ну, наприклад, за п'ятирічку, да, любимо, 5 років. Да? От за 5 років має бути в середньому 3. Тобто, в якийсь другий рік там менше, в четвертий рік більше. Ну, наприклад, це мені так здається. Я не економіст, але це ж такі речі, які, ну, мені здається, цілком очевидні. А головне, замикаючи коло, що кожна країна має витрачати однакову кількість відсотків від свого ВВП на утримання спільної оборони. Інакше це виглядає якось, ну, нечесно. Почули, Олексію. Дякую за долучення до ефіру. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був з нами на зв'язку.